Хмельниччина – перехрестя стихій та історії чи край печер, замків та водоспадів. Саме таких дві позиції обрали розробники бренду для нашої області. Хмельниччина – це край печер, замків, водоспадів. Тобто конкретно, що головне у нас є і що можуть тут побачити люди. Хмельницька область насправді унікальне місце і в першу чергу тим, що тут найбільший заповідний фонд, якщо брати співвідношення до площі області. Друге позиціонування, яке ми розглядаємо в рамках просування області – це Хмельниччина як перехрестя стихій та історій. Тобто місце, де можна познайомитися з справжньою історією країни і справжньою природою Поділля. Дизайнери та розробники провели чимало досліджень, аби зрозуміти, як саме має виглядати бренд Хмельниччини. Основна ціль дослідження була поняти, чем область может, Хмельницкая область может отличаться и отличается от других областей. Да? Вот попытаться подумать о позиционировании, о позиции Хмельницкой области, скажем, в общем контексте всех областей Украины. Дизайнеры разработали 4 направления визуализации обличия области. Розробники кажуть, намагались створити такі логотипи, щоб вселити людям цікавість до області та викликати позитивні емоції. Перший варіант символізує яскраву природу Хмельниччини, другий – більш традиційний та автентичний. Він є відображенням узорів вишиванки, які використовувались саме на Хмельниччині. Третій – найбільш класичний гербовий варіант. Таку стилістику використовують для брендування старих європейських міст. І останній, четвертий варіант – сучасний та молодіжний. Цей знак уособлює перші дві літери назви області. Елементи, з яких побудована буква «Х», є двома серцями, які перехрещуються, що символізує поєднання зелені природи, її багатства краси і серцями людей, які тут живуть. Всі варіанти будуть розміщені на сайті обласної державної адміністрації, тому хмельничани зможуть проголосувати за той, який їм сподобався. Брендінг території або брендінг окремого регіону – це можливість його продати. І наше завдання у цьому проєкті, і воно поставлено і в практичній площині облдержадміністрацією, залучити шляхом надання такого публічного образу області кошти як не тільки внутрішнього туризму, а й зовнішнього. Окрім логотипу області, планують створити інформаційно-інвестиційний портал Хмельниччини, де гості та жителі міста зможуть дізнатись про новини та події області. В планах проведення рекламної кампанії області та створення промо-ролика. Про все це докладніше дивіться у підсумках тижня на нашому телеканалі. Вікторія Земба, Ігор Павлюк, новини, телеканал ТВ7+.